Ламікон. Свербіж і запах зникають, ніжки здоров'ям сяють. Мати маленької Майї, Руслана Артемчук, помітила. Влітку донька стала погано їсти. Дитина майже відмовляється від основних прийомів їжі, лише зрідка щось дрібне під'їдає. Як же правильно харчуватись у спеку? Фахівці стверджують, правильно підібраний раціон харчування допомагає якнайкраще адаптуватися до літньої спеки. Адже теплообмін у нашому організмі залежить саме від того, що ми споживаємо. Тож, яких правил слід дотримуватися в їжі, щоб почуватися добре навіть за найвищої температури? Запитаємо у нашого терапевта Бориса Скачка. Доброго ранку! Борис Скачко. Лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру. Це все уходить, тому що вони всі перегрівають обмінні процеси. В жару потрібно уменшати кофеїн в раціоні, тобто це чай, кофе, теж потрібно відносити до цього акуратно. Не стоїть в цих умовах, ну, скажімо так, злоупотребляти жидкістю в будь-яких видах, тому що вона перегружає сосудисту систему, перенапрягає серце, перенапрягає почки, а ефекту ми все одно не отримаємо по охолодженню. Раціон у першу чергу повинен бути збалансованим. Так, білків, а це птиця, риба, молочні продукти, у ньому повинно бути близько 15%. Жирів, як рослинних, так і тваринних, не більше, ніж 11%. Решта мають бути вуглеводи. Але намагайтеся вживати менше простих вуглеводів – солодощів, мучного і більше складних – овочів, фруктів, каш. Додавайте в літнє меню більше овочів, зелені, фруктів та ягід. Споживайте менше м'яса, смаженого, копченого та жирного. Ці продукти навантажують систему травлення. І ще одне золоте правило. У спекотну погоду їжте тільки свіжі продукти. За високої температури усе швидко псується, тому дуже легко отруїтися. Володимир Бублик, терапевт-кардіолог. Об'єм теж пищі краще, скажімо так, 4-5-кратный прием пищи предпочтительнее, чем 3- или 2-кратный. Ну, традиционно это 3 полноценных приема пищи и там, допустим, второй завтрак и полдник, как какой-то фруктовый салат, овощи, фрукты, ягоды, молочный кислый продукт. Щоб в спеку почуватися бадьорим та енергійним, наблизьте свій раціон до вегетаріанського. Від смажених, жирних та копчених продуктів краще відмовитись. Так само, як і від споживання напоїв, що містять кофеїн, кави та чорного чаю. І особливо пильно стежте за якістю продуктів. Адже в спекотну погоду навіть свіжі продукти псуються дуже швидко. Влітку всім хочеться виглядати привабливими, здоровими і мати доглянуті нігті та ноги. У нагоді стане Ламікон – крем або спрей. Ламікон – свербіж і запах зникають, ніжки здоров'ям сяють. Ламікон – свербіж і запах зникають, ніжки здоров'ям сяють.